1 листопада в Торонто відбулася прем'єра кінофільму «Кіборги герої не вмирають». Правду кажучи, ідучи на цей показ, я не знала, чого сподіватися. Яким буде цей фільм про війну на Донбасі, беручи до уваги, що українське кіно не має виробленої сучасної традиції фільмів такого типу? Я була надзвичайно позитивно вражена. Цей фільм кінорежисера Ахтема Сейтаблаєва нічим не поступається подібного типу американським блокбастерам. Бездоганна технічна якість зображення і звуку. Майстерно побудовані грандіозні декорації. Витончена гра акторів. А ще до того, вдумливий сценарій, який заторкає глибокі теми. А це вже те, чого часто бракує голівудським бойовикам. Перед показом фільму президент Українського національного об'єднання філії Торонто Максим Столяревський представив гостей з України. Андрія Халпакчі, генерального директора кінофестивалю «Молодість». Іванну Дядюру, продюсера фільму. Ахтема Сейтаблаєва, режисера. І Андрія Шараскіна, кіборга і консультанта фільму. Зараз ми тут з вами у Торонто. Представляємо українські дні українського кіно в Канаді. І, безумовно, з моєї точки зору, один з найголовніших, а може саме головний фільм останнього часу – це фільм «Кіборги». Цей фільм отримав нагороду Української кіноакадемії за 17-й рік як кращий фільм року. Я хочу попросити вас буквально на 10 секунд піднятися з лозунгом «Фрі Олег Сенцов». Дякую. Я думаю, що ваша і наша підтримка є дуже важливою для нього, бо саме на кінофестивалі «Молодості» був перший показ його фільму «Гріймер». А далі слово режисеру Ахтему Сейтаблаєву. Доброго вечора, шановне панство. Дуже приємно сьогодні бути тут серед вас. Дуже приємно, що ви знайшли час прийти подивитися наш фільм. Я тільки хочу сказати, що так, наш фільм побудований на історії захисту Донецького аеропорту. Але ми наш фільм присвячуємо кожному добровольцю, кожному військовому, кожній матері, кожному батькові, кожному лікарю, кожному тому, кому не байдуже, в якій країні він живе, в якій країні будуть жити його діти. Глядачі, які заповнили залу кінотеатру, із захопленням сприйняли цей фільм. Після сеансу вони мали нагоду поспілкуватися із творцями фільму. Так, це художній фільм, але створений по реальних спогадах реальних людей. Один з них стоїть поруч зі мною, Андрій Шараскін, поза ним Богема. Ми з Андрієм колись навчалися в одному вищі театральному, на ім'я Карпе Пекарова, і там познайомились, а потім через багато років ми з ним зустрілися в рамках передачі «Хвороби серця». Я вів цю передачу на телеканалі «1+1». Подзвонив мені продюсер наша Ванна Дідюра і сказала, що я подивилась ефір, і треба знімати кіно. Я сказав ні, тому що мені тоді було страшно і зараз страшно. Ну, тому що це, по-перше, в першу чергу, це відповідальність, як знімати кіно про події, які ще, на жаль, тривають, я не знав. Потім, ну, десь приблизно там через тиждень я так заспокоївся, подумав, що, ну, можливо, так треба. Іванна знайшла сценаріста Наталку Ворожбіт, яка теж сказала, що я ніколи в житті цього писати не буду, тому що я боюсь, але теж погодилась. Потім я познайомила з Андрієм, і Андрій в свою чергу познайомив її з бійцями, і вони майже півроку їздили по фронту,
бійці розповідали її історії, вона їх записувала. І потім, після написання сценарію, ми кожному з них, кожному з наших консультантів і Андрію також віддали наш сценарій для того, щоб вони внесли свої корективи, якщо вони, якщо вони побажають. Вони внесли свої корективи, так, і навіть сміялися над нами, жартували. Ну, це Наталка Ворожлик, вона драматург. Хоча вона любить, коли її називають на чеський манер драматичка. От, це її більше просто. Вона дуже хороша драматичка. І вона дуже просто пояснила. Розумієш, драматургія, хто тобі найбільше симпатичний, треба його вбити. Тоді буде шкода. Тут немає хроніки, це не документ, але це художнє переосмислення, і в цьому дуже великий сенс якраз художнього твору. Олекса Петрів, ви знаєте, мабуть, він відповідає за зовнішні зв'язки Греко-католицької церкви. Він, подивившись фільм, і каже, ви знаєте, що ви зробили? Те, чим займаємося ми постійно. Долаємо 20 сантиметрів з голови до серця. Тому що в голові ми все про все знаємо. І те, що прямо сьогодні йде війна. І те, що сьогодні сторіччя листопадового чину і створення Західноукраїнської Народної Республіки. Щим вас вітаю. Ми це знаємо, але лише, каже, ми молитвою, ви мистецтвом можете пробудити і пройти тих 20 сантиметрів, аби воно відгукнулось тут. І це найважливіше. Дякуємо вам, дякуємо Торонто, дякуємо пану всім за допомогу. Дякуємо кожному бюджету. Дякуємо. Слава Україні! Дякую. Режисер Ахтем Сейтаблаєв уже завершує працю над новим фільмом «Захар Беркут» на основі повісті Івана Франка про часи Київської Руси. Фільм вийде у прокат у жовтні 2019 року. Якщо судити по якості фільму «Кіборги», то нова версія фільму «Захар Беркут» буде фантастично цікавою. Я мала нагоду поговорити з Ахтемом про цей фільм в контексті ранішої кіноадаптації повісті «Захар Беркут», що належить до класики українського кіно. Тому що вже був фільм «Захар Беркут», це є Леоніда Осики з 1972 року. Мені цікаво, в який спосіб ваш фільм буде відрізнятися від цього, ну, класики кіно. Сама постать Леоніда Осики та акторський склад надзвичайний, який був в тому фільмі. І звичайна річ, для мене це дуже хвилююче було братися за цю тему. Але хочу підкреслити, що про ніяке намагання там перевершити цей класичний фільм мови не йдеться. Це класика жанру. Але сама драматургія Івана Франка, вона настільки потужна, що на фундаменті її можливо розмовляти про дуже цікаві, про дуже важливі речі, зокрема, які відбуваються і сьогодні в Україні також. Іван Франко, ну, як на мене, і не тільки на мою думку, він є драматургом світового рівня. І якщо казати, ну, скільки разів був створений «Гамлет», скільки разів була створена там п'єса «Ромео і Джульєтта», да? Зокрема, і на території кіно також. І тому мені здається, що якщо буде навіть 10-й фільм по цьому твору, це буде невичерпана тема. Тому що тема власної гідності, тема конфлікту світоглядів, світобачень, тема того, що людина приречена на самознищення, якщо вона хоче нав'язати у своєму храмі чужий устав. Сам Захар Беркут, його постать, це такі, ну, така авраамічна постать, тому що він здатен був пожертвувати самим дорогим, що в нього є, своїми синами, задля того, щоб була жива його громада, громада, яку, відповідальність за яку він на себе взяв. Чим буду відрізнятися? Ну, мабуть, тим, що, ну, трохи засобами зйомок, способом зйомок. Тим, що в нашому фільмі грає трохи інший акторський склад, переважною більшістю це
голівудські та британські актори. Таким чином, ну, зокрема, Захара Беркута грає Роберт Патрік, якого добре знають по другій частині «Термінатора», або Томі Фланаган, який грає Тугар Вовка, якого світовий глядач знає по таким фільмам, стрічкам, як «Гладіатор» та «Хоробре серце». Ще багато інших і молодих, ще, ну, таких не всесвітньо відомих, але я впевнений в тому, що вони досить скоро будуть всесвітньо відомими акторами, такими як Рокі Майерс, Алекс Макнікл, Поппі Дрейтон, Елісон Дадлі, Олівер Трена. І вони всі грали в нашому фільмі. І це намагання і прагнення промоції України по всьому світові. Ну, тому що, ви ж добре розумієте, ну, хто знає в Америці режисера Ахтема Тодлаєва, так? А коли є такі імена в фільмі, в нас є велика надія, що і на американському, і канадійському ринку, і на світовому ринку буде зацікавленість до цього фільму, а це, в свою чергу, буде доволі міцна така промоція України, її історії, її традиції, і самі часи, та і це костюмована історична драма, історичний екшен. І це, на нашу думку, ще може бути дуже потужним таким сигналом для наших закордонних друзів, для того, щоб вони приїжджали в Україну знімати кіно. Тому що кіно є дуже міцна економічна складова, так? І це дуже велика була підтримка і для нашої країни, і для розвитку, власне, кінематографу, і кооперації на території кінематографу. Тому, ну, якщо казати про відмінності, то, ну, по-перше, ми ніяким чином не зазіхаємо на цей класичний твір Леоніда Осики. Він є, і дякувати Всевишньому, що він є, і нам є на кого рівнятися. Ну, це наша спроба ще раз поговорити на цю тему. Ну, якщо воно буде настільки вражаюче, як цей фільм «Кіборги», ви будете мати дуже великий успіх. Дякую. Дякую. Дякую дуже. Дякую.